Ці обереги, які принесли діти, передам побратимам, каже десантник Роман Баранський. Хлопці, з якими я призивався, 95-та десантно-штурмова бригада міста Житомир, вони зараз знаходяться в стороні Довгенького. Це границя Донецької і Харківської. З наших залишилося 11 чоловік, це їм передав. Дітям подяка, каже чоловік. Ми їм за це дуже вдячні, це дуже велика підтримка, в тому числі і моральна. Ігор Барбаш отримав поранення на Луганщині в Рубіжному. Такі зустрічі необхідно проводити частіше, говорить чоловік. Такі дійства, як зараз, треба проходити тут майже кожну неділю. Є люди, які можуть переносити то все, а є, які не можуть. Є психологічно, вони губляться. Тиждень проходить лікування після контузії, розповідає Олександр Муляр. Ці випускники – наше майбутнє, яке ми захищаємо, каже воїн. Це підтримка бойового духу всіх, хто тут лежить. Всі, хто був там, вже прощалися з життям. А от тут вони відновлюються і знову мають йти в строй, в бой. І тут їх якби надихають діти. Це їх вибір, але це сильний вибір, це правильний вибір. І я думаю, що якщо вони так зробили, знаєш, в них є серце. І з таким майбутнім ми переможемо. На випускний кожен витратив би не менше 5000 гривень, каже учениця 9-го Б-класу Даніела Комар. Вирішили провести цей день як свято, а допомогти воїнам. Ми почали розмовляти на тему випускного, чи буде проводитися, чи не буде. І якось так хтось предложив якось от поїхати, допомогти, відвідати, побачити це все очима. І вийшло так, що ми отримали набагато кращі емоції. Це набагато краще, ніж потратити гроші на ті самі прически, плаття. Це емоції, які неможливо передати. Поїхати в шпиталь до поранених бійців клас вирішив одноголосно, розповідає класна керівниця 9-го Б-класу Волочиської школи номер 5 Ірина Пастух. Навіть не виникло інших думок, просто всі однодумно вирішили витратити дані кошти, які би витратили на зачіски, на макіяж, чи просто би збирали кошти на якісь інші потреби, на госпіталь, поїхати до військових, відвідати і чим змогти, тим допомогти. За словами Ірини Пастух, школярі передали свої вироби пораненим бійцям. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.